На 9-му каналі прогноз погоди, який непомітно перетвориться на урок вітрознавства. Так само непомітно квітень стає травнем, ніби хтось невидимий вночі зухвало перегорнув сторінку календаря і вже опа, 1 травня. Менше із тим прикмети останнього місяця весни наявні. У Дніпрі 1 травня пройде під знаком «Яскраве сонце». Вранці та ввечері вже плюс 15, а вдень уже варто захищати очі окулярами – плюс 22. Ультрафіолетовий індекс 1 травня – найвищий опівдні. Його показник – 6. Спека наближається, а отже чиста природна вода потрібна як ніколи. Торгівельна марка H2O – те, що треба. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі хазяйнує південний вітерець. Легкий, як шовк, але ганяти йому нема кого. Хмари пішли на травневі канікули. Вранці та ввечері температура повітря на півдні області – плюс 15-16 градусів. Вдень – 21 градус тепла. Кривий Ріг та жовті води квітень проводжають із легким сумом. У першій половині дня небо тут навіть поплаче. Умиється, заспокоїться і випустить сонечко погуляти. Вранці та ввечері 16 градусів із плюсом, вдень 22. Атмосферний тиск у межах норми. Кам'янське, Новомосковський, Павлоград, у вас 1 травня трохи вітряно. Південний бишкетник дозволить собі пориви до 12 метрів на секунду. Ніби знає, що сьогодні він герой уроку вітрознавства. Температура повітря вранці плюс 13, вдень 21-22 градуси тепла, ввечері до 16 із плюсом. Настав час познайомити вас із богом південного вітру, якому давні греки дали ім'я Нот. Як і його брати Евер, Зефір і Борей, він є сином бога зоряного неба Астрея та Еос, богиня ранкової зорі. Ім'я південного вітру походить від слова «нотіс» – «волога», бо він завжди приносить із собою дощі й тумани. Античний поет Геосіот називав Нота жахливим за високу температуру. Ще пак, південний вітер є посланцем Геліоса, бога сонця. Зате художники любили його малювати під дощем. Дали батьки йому крила, та не дали парасольки. З вами був Синоптикет, урок закінчено. До побачення!